Це відомий викладач Києво-Могилянки і людина, яка багато публікується, багато дає інтерв'ю. І я думаю, що питань буде більш ніж достатньо. У нас є півгодини з паном Валерієм, а потім буде наступний гість Іван Ус. Це теж людина така, яка розуміється на багатьох питаннях. Тому зараз дочекаємося пана Валерія і почнемо, коли... пан Валерій вже на зв'язку. Дякую дуже, що знайшли час. Дякую за запрошення. Добрий вечір. Приємно бачити людину, з якою можна говорити на різні теми. І тут так склалося, що ми майже щодня говоримо про війну. І про війну з вами теж ми будемо говорити. Але хочеться вам поставити запитання, так скажемо, навколо війни, або пов'язані з війною, але питання економічного, соціального характеру тощо. Але все ж таки, в першу чергу, я хотів би у вас запитати, пане Валерія, яку проблему суспільну або економічну ви зараз вважаєте найгарячішою для нашої країни? Може, від цього вже я відштовхнуся і буду ставити додаткові запитання вам. Якщо говорити про економічні проблеми, то найголовнішою проблемою на сьогоднішній день є, очевидно, бізнес-клімат несприятливий для того, щоб економіка України розпочала своє активне відновлення в час війни, в тому числі для того, щоб військово-промисловий комплекс України прискорено розвивався і давав фронту все максимально необхідне, що сьогодні Україна здатна виробляти. Серед економічних проблем це є наразі проблема номер один. Ми бачимо сьогодні достатньо високий тиск на бізнес з боку правоохоронних органів, де мінімум справ доходить до суду. З тих, що доходять до суду, майже всі розсипаються в судах через те, що вони всі надумані. Тобто ми бачимо, що низка правоохоронних органів не перейшла до режиму війни, а продовжує жити в режимі так, нібито нічого особливого в країні і навколо не відбувається. Передусім йдеться про Бюро економічної безпеки, яке давно потребує перезавантаження, про що сьогодні говорять всі наші міжнародні партнери і про що сьогодні записано в меморандумах з нашими численними міжнародними партнерами. Про це говорить Міжнародний валютний фонд і Сполучені Штати Америки, і про це відкрито говорять посли Великої Сімки. Проблема економічної свободи є проблема номер один, тому що все-таки економіка країни, перебуваючи в кайданках, в умовах економічної несвободи, може просто не втримати країну в час війни. Нагадаю, станом на початок великого вторгнення Україна посідала 130-те місце в світі за рейтингом економічної свободи, що не дає нам особливих шансів, якщо тільки ми не змінимо кардинально цю ситуацію. Якщо ж говорити про економічні проблеми подальші, то головна економічна проблема України в середньостроковій перспективі – це проблема людського капіталу. Будемо говорити відверто, йдеться про людей, які виїхали і можуть не повернутися, і про тих людей, які сьогодні перебувають тут в Україні, але можуть виїхати в той момент, коли буде скасовано воєнний стан, коли війна завершиться, якщо ми принципово не змінимо ці умови. Як кажуть напівжартома і дуже сумно соціологи, 6,2 мільйона людей виїхало, з них 10 ніколи не повернуться. І в цьому жарті є лише частинка жарту. І йдеться передусім про те, що навіть після потужної української перемоги, в яку ми віримо, заради якої ми працюємо, але яка сьогодні ще далека, ми про це поговоримо. Навіть після цього ми можемо опинитися в ситуації, коли в зруйнованій країні з дуже низькою економічною свободою просто мільйони людей виїдуть за кордон, грубо кажучи, чоловіки виїдуть до своїх сімей, а не сім'ї повернуться до своїх батьків, до своїх чоловіків. Це як найбільше короткострокова і найбільше середньострокова проблема, і з ними вже потрібно працювати. Якщо брати ширше, ніж економічні проблеми, то, очевидно, великий перелік наших проблем буде займати не одну сторінку, але хотілося б послухати скоріше ваше наступне запитання.
Питання пов'язані з тим, що ви сказали. Ви сказали, що потрібна економічна свобода, і правоохоронні органи мають працювати по-іншому, не так, як до повномасштабного вторгнення. Водночас ми повинні переходити якимось чином на військові рейки, економіку переводити. Бо ми бачимо, як наш ворог це, вочевидь, активно і наполегливо робить. Тобто вони там працюють у 3 зміни, він, ну я маю на увазі російського фюрера, все там собі підпорядковує, він ставить міністром оборони такого імперського типу економіста. Не знаю, може ви колись особисто його бачили, як там якогось давнього колегу там вченого, бо він нібито вчений. І він, ну, вочевидь, дає зрозуміти, що в першу чергу на першому місці це військова економіка, тобто війна. А як нам в умовах свободи, в умовах демократії зробити економіку, яка зможе і працювати, і бути вільною, і незалежною від тих органів, про які ви згадали, і водночас ефективною протидіяти такої потужної військової економіці так званої Росії? Передусім, тут треба зрозуміти, що власне означає фраза «перевести економіку на воєнні рейки». Тому що картинка, яка у нас є перед очима після перегляду численних фільмів про Другу світову війну, коли цілодобово, вдень і вночі жінки і діти на приставних табуреточках працюють біля верстатів, виточуючи снаряди в напівтемних приміщеннях, вона вже давно не відповідає дійсності. Зараз війна 21-го сторіччя, і це означає абсолютно інші речі. Перевести економіку на воєнні рейки означає 2 речі. Перше, це економіка має давати достатньо податків для того, щоб країна могла фінансувати свої збройні сили. Ми ж пам'ятаємо, що міжнародні партнери дають фінансову допомогу, яка не може бути витрачена безпосередньо на війну, яка закриває наш дефіцит бюджету в питаннях, скажімо, соціальної підтримки і так далі. Але війну ми мусимо фінансувати із власних коштів. Тобто, перша і головна задача економіки воєнного часу – це достатньою мірою фінансувати Збройні Сили України, загалом Сил оборони. І друга задача – це військово-промисловий комплекс. Давайте почнемо з першого. Для того, щоб генерувати достатню кількість податків, нам необхідно, щоб підприємці могли достатньою мірою розвивати свою справу і збільшувати обсяги для того, щоб платилося з них більше податків. Внутрішній ринок зараз скоротився, багато людей виїхали, багато людей сильно збіднили, частина території тимчасово окупована. Це означає, що передусім йдеться про експорт. Все, що стосується прискореного розвитку українського експорту, має стимулюватися. І стимулюватися не лише з точки зору відповідного режиму сприяння, а і з точки зору, наприклад, економічного бронювання, проти чого виступає певна частина суспільства, вважаючи це несправедливим. Але уявіть собі, що ми руйнуємо експортне підприємство, якщо ми дуже легко зруйнувати підприємство, наприклад, мобілізувавши десяток ключових інженерів-розробників. І тоді Україна недоотримує велику суму валюти, тоді підприємство недоотримує велику суму свого обороту і не сплатить відповідно податки і так далі. Бо, в принципі, дуже легко це все зруйнувати. Або уявімо собі, що правоохоронці приходять на підприємство і припиняють його роботу. Причому дуже часто за такими діями стоїть не лише хабарництво, а безпосередньо російський інтерес. Я певен, що коли приходять на підприємство, яке має стратегічне значення, і починають його закривати так, як закривають його з шаурмою, я певен, що тут не просто корупція, не просто хабарництво, тут існує ще принаймні один компонент дуже важливий, і, очевидно, він має перебувати під контролем відповідних відомств. Отже, перша задача економіки – це створювати підприємцям, передусім тим, які працюють на експорт, максимально сприятливі можливості для того, щоб вони генерували великі доходи і платили великі податки. Економіка, яка не здатна забезпечити необхідну суму грошей для Збройних сил України, просто припиняє існувати разом з країною.
Друга річ – це військово-промисловий комплекс. Тут проблема не в тому, щоб виточувати снаряди вдень і вночі на приставних табуретках, як нам показують у фільмах, як я вже згадував. Проблема тут в тому, що сьогоднішня війна є війною інноваційною. Якщо ми подивимося на характер нинішньої війни, ми побачимо, що майже кожні півроку характер війни міняється, з'являються суттєві воєнні інновації, і сьогодні весь світ дивиться на нашу війну, тому що такої війни не бувало на планеті за останні 70 років. А сьогодні регулярно ці інновації впроваджуються тут в Україні, на полі бою випробуються. І по суті єдине місце, де можна випробовувати такі військові інновації, є. Що це означає? Це означає знов-таки передусім максимально сприятливі умови для того, щоб оборонні підприємства могли працювати. Знову згадаємо незаконні дії правоохоронних органів, тому що у нас і оборонні підприємства дуже часто потрапляють під незаконний тиск. І це вже зовсім не лізе ні в які ворота. І очевидно, в таких випадках, коли ми маємо справу з незаконним тиском на підприємства оборонно-промислового комплексу, ми точно маємо не лише корупцію, не лише хабарництво, ми точно маємо конкретний російський вплив. До речі, ніхто ніколи не був покараний за зупинку оборонних підприємств. Жоден прокурор, жоден слідчий ніколи не відповідав за подібні дії. Так само, як жодного покарання не понесли ті державні органи, які, по суті, зупинили на кілька місяців весь український оборонно-промисловий комплекс в 2023 році через свої помилкові рішення. Знов-таки існує певна кількість експертів, і це не про теорію заговору, це не про теорію змови, які певні, що без російського сліду тут не обійшлося в цих справах. Йдеться про заборону оборонно-промисловим підприємствам генерувати прибуток. Ну, вибачте, а звідки беруться гроші тоді на інноваційні проєктно-конструкторські розробки? Отже, ми знов-таки, коли говоримо про оборонно-промисловий комплекс, ми знову говоримо про правоохоронні органи, ми знову говоримо про економічне бронювання. Якщо ми забираємо 3-5 інженерів з провідного інноваційного оборонно-промислового підприємства, ми можемо фактично, ми платимо за такі недолугі дії кров'ю наших бійців на фронті, які не отримують цю інноваційну зброю. Можна тут говорити знову-таки і про проблеми з російським впливом, але мені здається, що в цьому випадку передусім ми маємо проблеми з взаємодією українських державних інституцій, які не здатні між собою домовитися, яким чином влаштувати бронювання провідних фахівців оборонно-промислового комплексу. Але якщо говорити про оборонно-промисловий комплекс, це не всі проблеми, які ми маємо. Очевидно, для прискореного розвитку нам потрібні гроші. Звідки взяти ці гроші? Звідки підприємство може взяти достатньо грошей для того, щоб розвивати певні інноваційні рішення? Ну, очевидно, воно може взяти банківський кредит, але хто йому дасть, якщо не гарантовано, що ця зброя буде куплена потім Міністерством оборони для Збройних сил України. На експорт на сьогоднішній день, як ми розуміємо, військово-промисловий комплекс України нічого не може поставляти, тому що є певні обмеження через побоювання відповідних державних органів, що ця зброя може потрапити обхідними шляхами в руки нашого супротивника. Таким чином, ключовий фактор прискореного і цінного розвитку українського оборонно-промислового комплексу це довгострокові державні гарантії того, що відповідні інноваційні розробки будуть потім поставлені на озброєння. Поки ця робота не буде налагоджена, ми будемо вимушені спиратися передусім на західні моделі, на західні розробки. А як ми прекрасно розуміємо, не тільки генерали готуються до минулої війни, ми знаємо цей відомий вислів, але і військові інженери готуються до минулої війни. Багато тих зразків озброєння військової техніки, які сьогодні існують в країнах НАТО, вже давно не відповідають характеру сучасної війни. Ну, я згадаю лише класичний приклад, всім зрозумілий, хто не є. Я сам не є військовим експертом в жодному разі, але не треба бути військовим експертом, щоб зрозуміти, що сьогодні на полі бою, насиченому ударними дронами і високоточною зброєю, танк живе на полі бою кілька хвилин. Тисячі і тисячі танків, які сьогодні стоять в ангарах в різних країнах НАТО, це, по суті, вже морально застаріла зброя. Фізично вони в прекрасній формі. На полі бою вони на сьогоднішній день не будуть корисними.
Це означає, що знання про те, яка зброя потрібна сьогодні і завтра Збройним силам України, це знання є тільки в Україні. Тільки звідси, з України, ми можемо говорити про те, як змінюється характер війни, і ця інформація має безпосередньо спрямовуватися в український оборонно-промисловий комплекс, який мусить отримувати державні гарантії для того, щоб працювати на довгостроковій основі. Тоді під такі довгострокові контракти можна йти, отримувати кредити, планувати щось і так далі. Ми мусимо перевершити авторитарну країну в, як ви правильно зазначили, вона може концентрувати, авторитарний режим може концентрувати сили для удару. Але сила демократії, як ми знаємо, завжди більша в довгостроковій перспективі, але спирається вона на ту демократію, яка працює. Якщо демократія не працює, вона, вибачте, є гіршою за авторитарний режим по результатах. Якщо демократія працює, вона завжди є кращою за авторитарний режим по результатах. Тобто авторитарний режим переважає слабку демократію, але завжди програє сильній демократії. Виходу нема. Або ми сильна демократія з усіма відповідними наслідками, з працюючими інституціями, які можуть встановити між собою плідну взаємодію, які можуть планувати довгостроково, а не жити сьогоднішнім днем. Або ми припиняємо існування як слабка демократія, яка поступиться авторитарному режиму. У нас вибору немає. Навіть якщо ми захочемо стати автократією, по-перше, ми не зможемо, бо суспільство до цього не готове. Але маленька автократія завжди програє великій автократії. Хто може виграти у великої автократії? Тільки маленька, сильна демократія. Це ми мусимо так нею стати. У нас просто немає іншого вибору. Пане Валерію, ну напевне, це точно одним з елементів того, що ми маємо досягнути, причому найближчим часом, а не колись там за десятиріччя, це на шляху відновлення і економіки нашої, і, в принципі, на шляху нашого майбутнього і просто виживання зараз – це боротьба з корупцією. Вона йде, ми бачимо там якісь приклади. Але ось на мою думку, я, чесно кажучи, сам собі тут не довіряю, бо я не слідкую і не бачу картину в цілому. Ви точно бачите картину набагато краще за мене. Скажіть, будь ласка, ось ті розмови, що в Україні зросла корупція, що вона величезна, вона більше за час до повномасштабної війни, або розмова про те, що вона зменшилася, що більше зараз контролюють, може і не в правильний спосіб, не знаю, підприємства, що все ж таки корупції зараз простору просто для корупції менше. В якому стані перебуває зараз погана, звісно, українська корупція, і щось змінюється, на вашу думку? Я не є фахівцем з вимірювання корупції. Я думаю, що є сьогодні в Україні люди, які краще знають, як вимірювати. Але що точно можу сказати, що увага суспільства до корупції в час війни, очевидно, набагато більша. І через те, що увага більша, корупції більше в суспільному дискурсі, корупції більше в засобах масової інформації. І це створює у пересічних громадян враження, що і загалом корупції стало більше. Наша терпимість до корупції зменшилася. Але, на жаль, не до тої величини, коли ми можемо ефективно з цією корупцією боротися і побороти. Тому що існують різні підходи до боротьби з корупцією. Принаймні є 3 різних підходи боротьби з корупцією. І всі вони, я трошки забув наперед, всі вони мусять бути включені і працювати одночасно. Перший вид боротьби з корупцією є дуже традиційний. Хапати корупціонерів, хабарників, судити їх за законом і садити їх у в'язницю. На жаль, величезна кількість людей розуміє тільки цей вид боротьби з корупцією. Окрім того, є ще і люди, які безпосередньо цим займаються і вважають, що це є пріоритет номер 1. Але водночас є 2 інших. Уявіть собі такий храм, який стоїть на 3 колонах. От антикорупція і чесна економіка – це 3 стовпи. Перший ми назвали, другий – це запобігання корупції, тобто створення такої системи відносин, коли корупція просто неможлива. Наведу приклад. Прозорі публічні закупівлі. Поки публічні закупівлі йдуть непрозоро, десь збирається якихось кілька чиновників і вирішує, хто переміг на тендері, а хто не переміг, очевидно, поле для корупції є. Вони можуть бути доброчесними, ці чиновники, вони можуть бути недоброчесними.
Але можливість для корупції є. Як тільки корупція робиться в системі прозорих публічних закупівель, які є прозоро, ми розуміємо, що місця для корупції просто немає. Очевидно, що і там так само треба покращувати різноманітні методи обходу, закривати різноманітні лазівки для обходу цих обмежень, але корупція сильно зменшується. І нарешті, або візьмемо, наприклад, хороший приклад, спрощена податкова система. Часом вважають, що спрощена податкова система дозволяє платити менше податків. Насправді, багатьом підприємцям спрощена податкова система вимагає платити більше податків, ніж вони платили би, якби вони не були на неспрощеній системі. Але спрощена податкова система гарантує, вона дуже прозора, і вона гарантує, що до тебе ніхто ніколи не прийде з претензією, тому що система настільки проста, настільки прозора, що в ній не залишається ніяких можливостей для корупції. Отже, другий стовп – це запобігання корупції шляхом створення таких умов, при яких для корупції просто немає місця. І нарешті третя річ – це те, що називається «почни з себе». Це розбудова доброчесності. Це культура, в якій хабарі не даються, не беруться, і будь-яка толерантність до тих, хто бере хабарі чи дає хабарі, виключається. Це також важливий момент, і не треба його недооцінювати. Отже, 3 стовпи – це безпосередньо переслідування корумпованих чиновників чи політиків, це запобігання корупції, створення таких умов, коли корупція просто фізично неможлива, навіть якщо дуже хочеться, але можливості нема. І третє – це розбудова доброчесності. На цих 3 стовпах стоїть перемога над корупцією. Якщо ми залишаємо тільки один, ми програємо. Вибачте, табуретка на одній нозі не стоїть. Ви впадете, якщо будете сидіти на такій табуретці. Якщо вона на 3 ногах стоїть, ви сидите надійно і буде все гаразд. Власне, такий перевірений рецепт. У світі достатньо багато країн, які колись були дуже корумпованими, а сьогодні подолали корупцію, і рецепти ці давно відомі. Більше того, на щастя, у нас є наші міжнародні партнери, які добре знають, як це робиться, добре знають, як подолати корупцію, і нам про це розказують. На лихо, але це лихо перевертається на наше щастя, на лихо у нас зараз такі важкі умови, що ми просто не можемо дозволити не виконувати поради наших партнерів, які дають нам фінансову допомогу. Тобто наше лихо перетворилося на наше добро. Ми зараз в таких затиснених умовах, коли ви вимушені робити Україну сильною, демократичною, прозорою, потужною. Інакше нам просто кінець. Але, на жаль, не всі це розуміють. Пан Валерій, мабуть, остання тема, яку ми сьогодні встигнемо з вами обговорити, хоча я б говорив з вами набагато довше, те, до чого вже доторкнулося, це проблема, вона пов'язана прямо з відновленням України майбутнім. Та вже відновлення, воно в принципі і йде. Тут процеси, вони паралельні. Так не буває, що лише одне або інше. Все одно щось руйнується, щось відновлюється. Але людський ресурс, він вирішальний. Він вирішальний і в армії на війні, і в тилу, там сили забезпечення. Він вирішальний і на виробництвах, на таких виробництвах. Але багато дійсно людей поїхало. Багато поїхало незаконно. Я маю на увазі чоловіків. Це помітно в Європі, і нам цим дорікають, насправді. На приватному рівні точно. На державному, не тікають, але відкрито ще не кажуть, що тут дармоїди ваші, тут, хто вони такі взагалі, чому вони тут. Таке я чув. В країнах Балтії точно чув, і поляки теж про це починають говорити. Що з цим робити? Як взагалі, чи можна людей якось повернути і для військ, і економічно, щоб вони повернулися в Україну, заохочувати їх сюди повертатися, щоб працювати? Тут я маю на увазі не лише чоловіків, а й жінок, в принципі, людей. Багато хто хоче повернутися, насправді. Це теж правда. І за кордону багато хто, більшість хоче повернутися. Це теж правда. Там не рай, теж. Бо чужий дім усе одно. І третє, так виглядає, що якщо буде якесь перемир'я умовно, тобто стоп бойових дій, і доведеться скасовувати воєнний стан,
А автоматом це буде означати вибори і дозвіл на безперешкодний виїзд за кордон, то може статися така руйнація економіки, яка буде гіршою за війну. Насправді. Я розумію, що важко відповісти на всі три запитання, але спробуйте ви все ж таки, професор. Дякую за хороше запитання. Давайте почнемо з ухилянців. Цю тему особливо нема що коментувати. Якщо люди обирають бути не громадянами, а ухилянтами, це погано, це дуже сумно, це засмучує. Але ну, що ми можемо зробити з такими людьми, які свідомо для себе обирають ухилитися від того, щоб бути українськими громадянами? Це є факт. На щастя, таких людей небагато. Що стосується тих людей, які виїхали, маючи законне право, передусім йдеться про жінок з дітьми. Є три фактори їхнього повернення. Перший головний фактор – це фактор безпековий. Вони виїхали через небезпеку, вони повернуться, коли будуть відчувати себе більш-менш у безпеці. І тут є питання протиповітряної оборони і багато інших. Перший фактор безпековий, другий фактор інфраструктурний. Житло, школи, садочки, лікарні, дороги. І тут ви абсолютно праві. Відновлення мусить відбуватися вже, тому що без відновлення ми просто будемо втрачати людей далі. Ми прекрасно розуміємо, що ті, хто виїхав з дітьми шкільного віку, мислять не календарними роками, а навчальними роками. І кожен навчальний рік сильно зменшує ймовірність повернення сюди. Ну, а третій фактор – це фактор економічний. Чи є робота, чи є можливість відкрити власний невеличкий бізнес. І тут ми знову повертаємося до фактору економічної свободи, без якого ми нікуди не обійдемося. Ми ніяк не обійдемося без економічної свободи, ні в питаннях забезпечення Збройних сил необхідною озброєною військовою технікою, ні в питаннях достатніх податків для сил оборони, ні в питаннях повернення людей. Ми не можемо жити в жахливій ситуації, коли у нас 130-те місце в світі за рівнем економічної свободи. Останнє в Європі. Ми просто людей не повернемо ніяких. Це треба кардинально міняти. Ну і нарешті останнє запитання про яке я, чесно кажучи, вже підзабув, але значить, якщо ви мені нагадаєте його, то я з радістю відповім на нього в ту хвилину, яка мені залишилася. Ну, то, власне, можемо і ширше поговорити. Ну, як нам утримати той, захочуть людей повернутися і водночас не допустити втечі масової? Ну, от як це? Як нам не допустити масової втечі? Уявімо собі, що в якийсь момент настає перемир'я. Ми розуміємо, що перемир'я у війні з імперією – це завжди тимчасове перемир'я. Тимчасове перемир'я, ми знаємо це на досвіді Першої, Другої Чеченської війни. Ми розуміємо, що Росія, якщо підпише з нами мир, то цей мир буде на 3, 5, максимум 7 років, після якого буде наступний удар, який буде болючішим, ніж перший. Це означає, що якщо ми хочемо запобігти виїзду звідси значної кількості людей, які зможуть скористатися зняттям воєнного стану, але ми розуміємо в умовах, коли ми будемо очікувати наступної війни, це виключно можливість бути впевненим в тому, що наступної війни не буде, тому що Україна добре до цього підготується. Уявіть собі, що настає перемир'я, воєнний стан скасований, і ми розуміємо, що через 3, 5, 7 років буде наступна війна. В цій ситуації може точно хтось виїде. Якась кількість людей виїде одразу, якась кількість людей виїде залежно від того, що буде розуміти, чи є в країні перспективи. Тобто треба зробити так, щоб Україна мала перспективи. А що для цього потрібно? Для цього потрібно так підготуватися до наступної війни, щоб вона не сталася. Це трошки парадоксально, але вся воєнна стратегія, вона є парадоксальною. Всі знають відомий вислів: хочеш миру, готуйся до війни. Давньоримський, але так само і в давньому Китаї проповідували ті самі принципи. Сильна, потужна армія, готове суспільство, потужна економіка унеможливлюють наступний етап вторгнення. А якщо Росія піде на цю перемир'я, очевидно, що це означає тільки з позиції слабкості. Очевидно, що сильна Росія захоче продовжувати війну, а не укладати мир для того, щоб відновитися. Отже, нам треба швидко і кардинально поміняти країну. І хороша новина полягає в тому, що коли буде скасований воєнний стан, то перше, що буде зроблено, будуть оголошені вибори. І
дуже залежить, кого Україна обере на цих виборах. Якщо Україна обере порядок денний модернізації, сильної економіки, економічної свободи, відкритого суспільства, потужних збройних сил, то це означає, що ми закінчили війну, наступної війни не буде. Україна просто не буде готова до майбутніх викликів, і Росія не зможе скористатися шансом. Якщо ми обираємо популістичний порядок денний, знову обіцянку все всім і безкоштовно, то очевидно, що в цій ситуації ми маємо найгірший варіант. Україна може припинити своє існування як політична одиниця на світовій карті. Отже, найгірший і найкращий сценарій, по суті, є розвилкою одного і того самого сценарію. Сценарію перемир'я і підготовки до наступної війни. Я певен, що в Україні буде завжди достатня кількість людей, які не захочуть звідси їхати. Але чи матиме Україна потужну економіку, чи залишаться тут ті, хто створює великі підприємства і хто продукує інновації, це залежить безумовно від економічної свободи. Якщо ми не хочемо втратити країну, у нас немає іншого вибору, крім побудови дієвих, потужних державних інституцій, зміцнення демократії, зміцнення децентралізації і потужних зростання потужності громад, тому що саме сильні громади були основою української стійкості в 22-му році при першому ударі. Всі це розуміють. І вільної відкритої економіки. Дякую. Дякую вам, пане Валерію. Вичерпно абсолютно по темі і ширше навіть. Ось так воно і є. Насправді, Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської академії, був у нас в прямому етері. Але ми не вимикаємося, продовжуємо з наступним цікавим гостем. Це пан Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень в Національному інституті стратегічних досліджень. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю вас, пане Айдере, і вітаю всіх глядачів. Ви трохи послухали пана Валерія Пекаря? Безумовно, так. Ну, от тоді продовжимо, напевно, тему, в принципі, тему економічного виживання і водночас переходу України на воєнні економіки, на воєнні рейки, водночас мобілізації вагомої частини суспільства, яка триває і буде посилюватися через зрозумілі умови тиску з боку Росії, і в той же самий час потребу в спеціалістах, фахівцях, робочій силі на підприємствах, як військового комплексу, так і інших галузей. Є тут вихід, на вашу думку? Знаєте, якраз з паном Валерієм і з іншими економістами ще навіть десь в березні 2023 року, пам'ятаю, ми обговорювали питання з приводу того, що ця фраза, що переведення економіки на військові рейки, це більше гасла, ніж реалії. Тобто немає чіткого уявлення, як саме це зробити. Тобто, якщо це в уявленні там часів Другої світової війни, що вся держава працює на фронт, ну, тобто ми жертвуємо своєю економікою, і тут ми можемо наразитись на дуже неприємний історичний досвід, а саме досвід Німеччини і Першої світової війни. Бо, нагадаю, Берлін ніхто не штурмував під час Першої світової війни, його не захоплювали. Або більше там на території Німеччини особливо не було таких вже суттєвих військових дій, але Німеччина Першу світову програла. Тому що економіка Німеччини її не витримала, цю Першу світову війну. І так само ситуація зараз з Україною. Тобто ми, з однієї сторони, безумовно, пріоритет – це лінія фронту, проте економіку країни також не слід забувати. Вона, до речі, як на мене, демонструє в тих умовах, в яких ми є, дуже непоганий результат. Знаєте, елементарно нещодавно переглядав рейтинг Блумберга стосовно найбільш нестабільних валют в світі. І що цікаво, в десятці української гривні нема. Тому що суть цього рейтингу – це відслідковують, які валюти постійно змінюють свій курс, і ось за певний період проміжок часу, і вони, відповідно до Блумберга, гривня якраз доволі стабільна, і, що цікаво, найбільш нестабільною валюту визначили саме російський рубль, який випереджає і турецьку ліру, і
Також цікавий момент аргентинське песо. Ми розуміємо, що Аргентина також зараз демонструє дуже нестабільну економіку, і ось Росія вважається ще більш нестабільною в плані валюти. Безумовно, ми втрачаємо і потужності, втрачаємо і фахівців, що найстрашніше. Але з іншої сторони, от, знаєте, елементарно навіть більш близька тема мені експорт. В цьому році 4 місяці, принаймні 24-го року, в порівнянні до 4 місяців 23-го року, ми маємо зростання на 1%. Тобто у нас динаміка позитивна. Ба більше, ця динаміка – це вартісні обсяги. А якщо ми подивимось фізичні обсяги, то там зростання 38%. Тобто зараз чи не одна з основних проблем економіки України – це падіння світових цін на принаймні 3 провідні позиції нашого експорту, а саме кукурудзу, соняшникову олію та пшеницю. Тобто через падіння цін на них у нас, скажімо так, є суттєве падіння наших грошей, які ми отримуємо від експорту. Якщо ціни на них зростуть, то відповідно у нас суттєво покращиться наша фінансова складова зовнішньої торгівлі, адже ми будемо заробляти більше. А як повернути фахівців в Україну? Це, погоджуюсь, велика проблема. Тут я згадую пана Гроховського, співвласника Монобанку, який якось сказав, що в розмові з польським бізнесменом він почув таку фразу, що не думайте, що ми повернемо вам ваших громадян, вони вже стали частиною нашої економіки. І це виклик, про який треба думати, і як повертати людей. Поки триває війна, це робити важко, але як тільки вона завершиться, тут сподівання повинні бути на наших партнерів, які обіцяють, скажімо так, сприяти відбудові України, що дасть позитивний сигнал тим, хто виїхав, що в Україні може бути більш перспективніше, ніж там, де вони перебувають. Ось щодо відбудови, пане Іване, я думаю, що після слова «війна», і це найважливіше слово, ну, якщо його сприймати в практичному сенсі, відбудова – це перспектива. Це фактор, який буде вирішальним саме в тому, чи залишаться люди тут після скасування воєнного стану, чи вони повернуться звідти після скасування воєнного стану. Дійсно, трохи дивно виглядає зараз ця розмова. Ну, на фронті справи дуже важкі. Нічого там такого оптимістичного не відбувається, давайте чесно скажемо. Дуже важко нашим військам. Підходить там зброя, проходить мобілізація, але важко буде ще довго. Що буде, ми не знаємо, ніхто не знаємо. Це війна, як казав пан Валерій Залужний на запитання про його прогнози. Завжди він казав, це війна. Це війна. Але водночас все одно країна має мати бачення перспективи від партнерів, від не знаю, своїх політиків, від економічного стану, від чого завгодно. Але перспективу, що як тільки будуть, ну, грубо кажучи, відкриті кордони, що ця країна не стане пустелею економічною, що навпаки до нас будуть їхати і наші громадяни, і ще іноземці, ще наші там подумають, а що ж ми не повертаємося, ми ж українці, а вони їдуть вкладати гроші в економіку, бо бачать перспективу, а що ж ми такі дурні, там сидимо там на, не знаю, на низьких зарплатах, десь там у Німеччині, у Польщі чи де завгодно. Ось як створити таку перспективу, і чи взагалі можливо її зараз почати створювати, і як? І чим, з яким інструментарієм, там, не знаю, економічним, ідеологічним, політичним, щоб громадяни поверталися і готувалися до повернення, поверталися зараз і мали перспективу. І щоб інвестиції були, бо інвестиції – це і є запорука того, що економіка працюватиме. Я перепрошую за таке довге запитання, але я розраховую на таку подробну відповідь і про зараз, і про те, що може бути в майбутньому. Пане Едера, одразу виробився інтернет, коли підійшли до найцікавішого, але дійсно ми повинні розуміти, що це великий виклик, але це виклик не тільки для України.
це виклик також для наших партнерів, тому що багато хто казав, знаєте, ось навіть під час повномасштабної війни так склалося життя, що майже кожного дня, принаймні в лютому, березні, там квітні, травні 22-го року, спілкувався на арабських каналах з їх гостями, там і дискусії з росіянами, безумовно, але також з іншими представниками інших країн. І ось в мене були дискусії з поляками, і поляки казали, що ми розуміємо, що Україна воює за нас, і ми зробимо все від себе залежне, щоб Україна отримала всі необхідні кошти для відбудови своєї економіки, а отже була привабливішою для людей, щоб вони і повертались, і взагалі інвестиції приходили в нашу країну. Тобто тут головне, щоб було бажання, зберіглось, верніше, у наших партнерів, щоб емоційні заяви 22-го року, які вони постійно казали, ми допоможемо Україні, щоб вони не зникли, а перетворились на раціональні підходи, тобто емоцію на раціо перетворити, щоб вони розуміли, що якщо вони хочуть, щоб всі бачили приклад у успішності співробітництва з Заходом, треба Україні допомогти відновитися. Економіка, в принципі, ну, як я казав перед цим, не можна сказати, що ми її втратили. Вона працює, бо більше, знаєте, я люблю таку історію розповідати. Наприкінці 2023 року був на форумі експортерів України. І приїжджав бізнесмен з Одещини. І він розповів історію, що коли розпочалась повномасштабна війна, у них в його компанії, в нього сімейна компанія, був вибір або нічого не робити, або побудувати завод, як він пожартував, чекати на російський Онікс, який зруйнує його завод. І це був 22-й рік. Оскільки зустріч була в жовтні 23-го, чи в листопаді, десь ближче до кінця року, він сказав, що ми цей завод побудували, ба більше, ми не лише виробляємо продукцію, а продукція, до речі, це усілякі пломби на лічильники, пломби на автотранспортні засоби, які перевозять вантажі міжнародні. Ось ми ці пломби навіть експортуємо вже на кінець 23-го року, тобто там пройшло майже рік, і вони налагодили експорт цієї, ну не скажу, абсолютно не сировинної продукції. Тобто, і він пожартував, що зараз все, чим я займаюся, це шукаю Петріот, який прикриє мій завод. Це був жарт, але тим не менш це приклад того, що економіка, вона навіть цих умов працює. Якщо от те, що я казав, від емоцій до раціо, партнери по завершенню повномасштабної війни не забудуть про Україну одразу, а будуть допомагати нам відновитись, це дійсно дасть сигнал і громадянам України, які виїхали, бо, знаєте, де народився, там і згодився, є дуже гарний вислів, і ось він якраз може зіграти свою роль з приводу того, що будуть розуміти, що йдуть інвестиції, зараз є зацікавленість, плюс Україна зможе насамперед в військово-промисловому комплексі зайняти певні позиції у світі, адже ми бачимо, як навіть за часи повномасштабної війни, як не маючи флоту, Україна виграє Чорне море. Знаєте, був в Туреччині наприкінці минулого року, і там зустрічався з колишнім головою представництва Туреччини в НАТО, і він сказав таку фразу, що ви не помітили, але ви виграли Чорне море. Що російський флот, він тікає з Севастополя, він хоче бути ближче до сходу Чорного моря, бо він розуміє, що в Криму йому небезпечно. І це досягнення України, ми про нього не так часто говоримо, але він казав, що ми з Туреччини ми це спостерігаємо, і нам реально цікаво, як ви це робите. І фактично це реклама тих морських дронів, які робить Україна, і це може бути однією з, скажімо так, частин нашого повоєнного експорту, адже ми передемонстрували ефективність цих дронів і тепер зможемо їх експортувати. Далі якісь інші товари, які, можливо, раніше Україна не виробляла, хоча, знову ж таки, знаєте, до України завжди відносились як до сировинної країни. Але, наприклад, в ЄС 5% нашого довоєнного експорту – це були різні проводи, різні свічки запалювання для автівок, тобто певне обладнання, яке щороку приносило нам понад 1 мільярд євро нашого експорту до Європейського Союзу. І тут я думаю, що Україна також, і, до речі, ці підприємства, вони знаходились на Заході, тобто вони не були захоплені під час повномасштабної війни, тобто це вже може бути ще однією основою як власне економічного майбутнього України, так і нашої європейської інтеграції. Адже всі ці заводи, вони працювали на європейських автомобільних виробників. Тобто, якби змоделювати ситуацію, що Україна в ЄС, це якраз
буде доповнення автомобілебудівної галузі Європейського Союзу, яка також розкидана по різним країнам цього Союзу. Тобто, в принципі, є у нас певні підстави з оптимізмом дивитись в майбутнє. Те, що буде важко, це зрозуміло, але легко воно не може бути, адже повномасштабна війна нікуди не ділась. Але ось тут також бажано, щоб наші партнери все ж таки пам'ятали свої обіцянки. Ось як я казав перед цим, від емоціо перейшли до раціо, тобто до реальної допомоги, щоб серед іншого, можливо, це буде не дуже приємно комусь почути, але щоб мігранти також не думали лише про Німеччину, Францію, інші центральні країни Європи, а також їхали до України, бо відчували, що тут є майбутнє. І відповідно наші громадяни також, бо не треба ж лишати перспективну країну для, скажімо так, виходців з інших країн, коли і свої можуть повернутися. Скажіть, пане Іване, взагалі, от зараз ви як відчуваєте, чи на часі взагалі використовувати зараз слово відновлення стосовно чогось в Україні? Бо все, що відновляється, може бути зруйновано вщент за кілька годин. І є така естетична межа, яку я важко переходжу, коли я для себе. Коли кажуть, ось на відновлення там того чи того дали там гроші там на відновлення там реконструкцію парку або на відновлення заводу, відновлення електростанцій, дають гроші. Я розумію, що завтра просто приліт ракета або шахеди і немає ні грошей, ні відновлення. Якщо відновлення на часі саме зараз, то що треба відновлювати в першу чергу, де ці опорні точки, які не можуть бути зруйновані, і водночас може укріпити нашу економіку зараз? Ну, я повністю погоджуюсь, що у нас зараз життя, знаєте, як в тирі, як каже директор Інституту стратегічних досліджень, що ви ставите певну ціль, ви її збиваєте, а потім вона повертається знову. Так і з об'єктами в Україні, тобто ми щось лагодимо, одразу прилітає ракета і це руйнує. Але тим не менше є, по-перше, критична інфраструктура, яка важлива, щоб вона функціонувала. Це те, з приводу чого треба відновлення. По-друге, елементарні речі, які забезпечують життя, от вікна, які вибиває приліт ракети, тобто ми бачимо будівлі без вікон, і особливо коли це взимку траплялось, то безумовно це треба відновлювати негайно. Адже попри те, що можливо їх виб'є ще раз, але ми розуміємо, що вони виконують функцію забезпечення більш-менш, наскільки це можливо, давайте так, нормального життя людей. Тобто це те, що треба відновлювати. Але ось мені дуже, скажімо так, коли Європейський Союз хотів направити поки що, давайте, прибутки від заморожених активів на відбудову України, я завжди казав, що дивіться, що є крапка, де ми зараз, є крапка відбудова, а між цими крапками є ще крапка перемога. І без крапки перемоги неможливо буде дійти до крапки відновлення. Тому я дуже радий, що сьогодні європейські інституції прийняли рішення про те, що ці прибутки все ж таки будуть направлятись не стільки на відновлення, скільки саме на військову допомогу, принаймні ті цифри, що станом на, ну вже можна сказати, вечір, те, що 90% буде йти прибутків на військові складові і 10% на відбудову. Я думаю, що це дуже гарний баланс в тому плані, що пріоритет поки що військова сфера, пріоритет – це саме надання силам, що забезпечують оборону України, необхідного обладнання, для того, щоб вони далі мали успіхи на лінії фронту. Наскільки, знову ж таки, вони зможуть цього досягти, але ми віримо в наші сили оборони України, і ми бачимо, що як тільки у них з'являється більше снарядів, одразу динаміка стає кращою. Хоча підкреслюю, що якщо ми так більш глобально подивимось на ситуацію, то, знаєте, мені здається, що війна повномасштабна Росії проти України, вона навряд чи завершиться військовим або політичним шляхом. Мені, як економісту, більш близький варіант, за якого російська економіка не витримає цю війну, адже хоч вони кажуть, що у них все добре, але коли у них за 4 місяці дефіцит очікуваний бюджету на рік вже 93%, тобто, подивимося, що, звісно, там буде, але як вже жартують навіть російські, але, щоправда, опозиційні економісти, що питанням
резервів Росії, фонду національного благополуччя, це питання цього чи початку наступного року, але не більше. А коли не буде у Росії резервів, це буде означати, що буде економія на окремих суб'єктах федерації, які отримують багато дотацій. Ті ж республіки Північного Кавказу, інші регіони. А як тільки еліти Росії не почнуть отримувати гроші, ось тут ми подивимося, яка буде ситуація там з сепаратизмом. Бо багато хто каже, що Росія тримається саме на цих вливаннях бюджету, і якщо цих вливань не буде, то будуть дуже багато несподіваних для Росії історій. Ну, вона тримається і в плані, до речі, воєнному теж. Війна, вона фінансується за рахунок надприбутків досі, які отримує Росія. І ось ви б так обмовились трохи про стан російської економіки, а я дуже хочу вас запитати, як все ж таки впливають чи не впливають санкції? Бо американці кажуть, що дуже впливають, але ми бачимо і зростання економіки в Росії, зростання ВПК російського, і бачать наші солдати на передовій. І ми бачимо різні, тобто розібратися у цьому мені, наприклад, неможливо. А насправді, який насправді стан російської економіки і наскільки довготривалу війну вона може вести в такому темпі, а він шалений насправді, тиск шалений на наш фронт. А те в тому, що гроші, економіка – це база цієї війни, і що без неї Путін не зміг би вести і бойові дії, і утримати свою ж власну так звану країну теж не зміг би, це точно. Це ви абсолютно маєте рацію. Безумовно, одразу розпочну з цитати, яка була у звіті Центрального банку Російської Федерації, ще, здається, в вересні минулого року. Там був такий момент, що було написано, що основна проблема економіки Росії полягає в тому, що зростання економіки відбувається у виробництві товарів і послуг, не пов'язаних зі сферою споживання або інвестування. Що криється за цією фразою? Що це зростання, яке відбувається в економіці Росії, воно відбулось, вибачайте за тавтологію, суто в сферах близьких до військово-промислового комплексу. Але що таке зростання ОВПК? Це коли ви побудували там на 10 танків більше, ніж минулого місяця, формально це є зростання, але ці танки уїхали на фронт, там їх всі підбили, і виходить з того зростання, що ви щойно намалювали, по факту у вас зростання 0. Тому що все, що ви зробили, це вже, так сказати, утилізовано на лінії фронту. Тому російська економіка, вона якраз через те, що Росія більш авторитарна держава, вона може більше дозволити собі переходу на військові рейки, але ось повномасштабне переходження на військові рейки, воно призводить до того, що гроші вони забираються з інших сфер. Вони забираються зі сфери забезпечення внутрішньої безпеки. А коли забираються гроші з сфери внутрішньої безпеки, з'являються крокуси, які були в Росії, там, здається, вже 3 місяці по тому. А коли забираються сфери з забезпечення роботи інфраструктури, то з'являються прориви дам. І, відповідно, також всі бачили Орськ, Оренбурзьку область. Коли і ресурси, і люди забираються з сфери, які забезпечували гасіння пожеж в російських лісах, то ці пожежі починають виривати, вони зараз лише розпочинаються, але, як то кажуть, літо ще не почалося. Ось влітку зараз багато аналітиків прогнозують, що в Росії будуть ще навіть більше пожежі, ніж минулого року, елементарно тому, що люди, які відповідали за протидію цим пожежам, вони, як то кажуть, або на фронті, або втекли. До речі, що от багато хто каже про удари по нафтопереробній галузі Росії, який це має вплив, один з несподіваних впливів, що фахівці звільняються з російських НПЗ, адже вони якраз відчувають для себе ризик. Це окрім того, що Росія зараз ще з 1 березня заборонила експорт окремих видів нафтопродуктів, а нафтопродукти Росії 70 мільярдів доларів на рік приносять. Тобто Росія вже позбавляє себе цього прибутку. Кількість пального, яке виробляється, також менше в Росії, не критично, але також менше. Тобто бачимо, що ефект є. Щодо санкцій, до речі, то я також люблю жартувати, що Росія каже, що санкції на них не впливають, але при будь-якій нагоді вони просять, щоб ці санкції з них зняли. Тому що вони розуміють, що санкції для них створюють багато проблем. Наприклад, елементарно беремо Індію.
країною, яка санкції не вводила. Так здавалося б. Країна, яка дуже багато купує у Росії нафти. Але через саме те, що Захід ввів санкції проти Росії, Індія собі вибила такі умови, що вони у Росії купують нафту за рупій. Це призвело до того, що зараз в Росії в рупіях знаходиться сума на приблизно 7 мільярдів доларів США, і що цікаво, вона знаходиться фізично в Індії. Бо вони на рахунках російських компаній в Індії, але індійський центральний банк їх не відпускає в Росію. І на минулому тижні, позаминулому вже верніше, Росія змушена була піти на таку умову, що вона ці гроші буде інвестувати в індійську економіку та, власне, купувати індійські товари. Але в Росії не так багато потрібно індійських товарів, а що стосується інвестицій в економіку Індії, то там буде ще одна проблема, як забрати ті гроші, які вони зароблять на цих інвестиціях, бо Центральний банк Індії їх не дуже хоче відпускати з своєї країни. Тобто, ось вам, будь ласка, як в тому числі за допомогою санкцій, у Росії проблеми виникають навіть в торгівлі з країнами, яких вона вважає своїми партнерами, і які, до речі, допомогли їй пройти санкційний тиск. Тому що значною мірою Росія пройшла 22-23 рік, тому що країни так званого глобального півдня, вони санкції не вводили. Але в обмін на те, що вони санкції не вводили, вони просили собі певні знижки, певні гарні умови торгівлі, і Росія на них змушена була йти, бо знову ж таки у якості відсутності іншого вибору, адже всі санкції її примусили це робити. Тобто, попри всі заяви, що санкції не діють, вони діють. Так, Росія 11-та економіка в світі була до початку повномасштабної війни, бо більше вона такою була і в 2022 році, зараз по 23-му підраховують співвідношення економік, подивимося, на якому місці вона буде, але все одно це означає, що її не так було легко збити, але процес розпочався. І те, що Росія вже недоотримує гроші, і те, що основна компанія Росії, яка була фактично бюджетоутворююча, чи принаймні значною мірою робила внески у Фонд національного благополуччя «Газпром», завершила 2023 рік зі збитком у 7 мільярдів доларів, тобто перетворилась на збиткову, що може наблизити нас до, як то кажуть, крапки, коли «Газпром» буде банкротом. Вимушеним банкротом. Це було важко уявити до початку повномасштабної війни, але бачимо, що на третьому році цієї війни дуже Росія швидко наближується до того, що ті компанії, що давали їй гроші, можуть збанкрутувати. І відновити їх буде важко. Тому ті люди, які живуть категоріями десятиріч, розуміють, що Росія якраз зараз втрачає майбутнє і, відповідно, там знаходитись не дуже вигідно. Плюс досвід